І ще одна важлива заява пролунала від іншого нашого європейського партнера, від Латвії, яка планує передати Україні повністю флот вертольотів. Зараз відомо, що Латвія надала Україні тільки військової допомоги більш ніж на 1% свого валового внутрішнього продукту. Тому включно з передачею усіх наявних протизенітно-ракетних комплексів «Стінгер» вони готуються завершити передачу усіх своїх вертольотів. Фактично, Латвія передає нам увесь свій військовий, не те, що військово-промисловий комплекс, а фактично половину свого озброєння, яке вона має у армії.